Запорозькій об'єднаній територіальній громаді відбувалося свято. Як нам повідомили в міській раді, це було організовано саме органом місцевого самоврядування. Водночас під час цього заходу під сценою, а також на території, де відбувалась подія, були розміщені агітаційні матеріали одного з кандидатів. На одному із банерів були вихідні дані, тобто ми маємо підстави вважати, що ці банери належали саме цьому кандидату. Розміщення такої агітаційної продукції під час заходу, організованого органами місцевої влади, містить ознаки порушення статті 74 закону України про вибори президента, про вибори народних депутатів країни, перепрошую, які зазначено, що заборонено проводити агітацію, в тому числі розміщення агітаційної продукції під час такого роду заходів.